тут завжди досить жваво. Надземний перехід вже працює, а на звичному світлофори переведено в економний режим. Вони вмикають зелене світло раз на 7 хвилин. Та про це ніде не написано. І люди звично прямують просто під колеса. Світлофор не працює. З такими словами, найчастіше перебігають тут дорогу на червоний. Постійно, кожного дня. У вихідні, коли рух не такий напружений, та по буднях у час пік. Цей відрізок шляху перетворився на майже цілодобову аварійну ситуацію. Жодного банера, таблички, оголошення. Інформації, яка простумачила, що треба підійматися на перехід, немає. А як нам переходити? Тобто ми розвиваємося, що по переходу. По переходу? Не знали. Про те, що світлофор насправді не зіпсований, а працює в особливому режимі, свідчить табличка. Та що то за режим, люди також мають здогадуватися самі. Табло старих світлофорів для відліку 7 хвилин не пристосоване. Та навіть якби люди все і розуміли, все одно б перебігали. Звичка – друга натура. Мені просто удобно, я тут живу, мені удобно переходити по переходу, чим повертатися туди і підніматися. В общем, это время. Но люди идут по привычке, потому что привыкли, что переход у нас, понимаете, не каждый идет. Пришепити пішоходам новий стиль перетинання Слобожанського проспекту був покликаний паркан. Його не просто пообіцяли встановити, а привезли у день відкриття надземного переходу і почали прилаштовувати. Але швидко прибрали, бо таки не всіх учасників руху врахували. Ну, запрещено дитячими колясками. Здесь? Да, знак буде, зараз привезуть, повісять знак, що запрещено. Ну, а покуда їздять на свій ризик? Ну, не предусмотрено. Ті, хто їздить на свій ризик, скаржаться. Нереально. З коляскою, з большою коляскою ми вже не в'їдемо сюди. Поїхали, тому що муж у мене сильний, не такий, як у мене, допустим, я би сама, може, не так удобно було б. Він, звісно, придержав силою коляску, так з'їхали. Мами з возиками ще так-сяк підіймуться з прокльонами і невдоволенням. А люди з обмеженими можливостями і тут на узбіччі життя. Разом з надземним переходом обіцяли зручний підйомник. Конструкція на нього схожа, але сумнівної зручності тут є. Черговий у переході пан Костянтин каже, підйомник краще бронювати заздалегідь. Зателефонувати ще перед виходом з дому. Інакше проспект на інвалідному возику не перетнеш. Тому, власне, від паркану відмовилися. Для немобільних людей залишили світлофор, який працює раз на 7 хвилин. Але увага, зелене світло вмикається на 35 секунд. Ще 7 хвилин посеред дороги. Ось така модернізація спіткала Слобожанський проспект. Запитання щодо її доцільності адресуємо тому, хто на очах журналістів запустив перехід. Заступнику міського голови Михайлу Лисенку. Виявляється, у крайньому подиві не лише ми. Поліція, активісти, водії, пішоходи – усі вимагають дій. Предприятию Дорсервис буде дане розпорядження, щоб вони відкладили роботу цього світофора, встановили нормальний режим. Думаю, це буде там 1,5 хвилини, или, то есть, какое необходимо время для пересечения. Будут установлены таблички, будет установлен таймер и будет информационное табло о том, каким образом срабатывает светофор. А ще, каже пан Лисенко, на переході замінять чергових. Мовляв, пан Костянтин дає невірну інформацію. Для матусі з возиками перехід відкритий, як і для всіх. І роботу підйомника відпрацюють. Все нормалізують за 1-2 доби, сказав Михайло Лисенко. Місто отримало на баланс готовий, але не продумано сконструйований об'єкт. За 1-2 доби його доведуть до розуму. Це нам неодноразово підкреслив заступник міського голови. Тож за 2 дні 9 канал навідається з ревізією. Алевтина Варага, Олександр Височин та Тарас Іванов. Новини 9 каналу.